в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі тривають роботи з ліквідації наслідків ворожого прильоту. Якої допомоги потребують мешканці будинку – дивіться за мить. У Запоріжжі розпочався плановий ремонт доріг. Де оновлюють покриття цього разу, які вулиці в пріоритеті та чому – розкажемо далі. В Україні діє програма безплатної стерилізації безпритульних тварин. Доступна послуга в Запоріжжі. Куди звертатися за такою процедурою, дізнайтеся у нашому випуску. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Протягом минулої доби окупанти 54 рази атакували територію Херсонщини. У місті Херсон пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через російську агресію одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Не вщухали обстріли і на Харківщині, у селі Чернищина. Через атаку пошкоджено будівлю храму, також зайнялася трава на відкритій території. У селищі Вільча та селі Вовчанські хутори Чугуївського району обстрілами пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки. У селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок мінометних обстрілів зруйновано приватний будинок, ще 2 пошкоджено. Ворожих атак зазнала і Донеччина. Серед ночі рашисти обстріляли Краматорськ та околиці міста. Пошкоджено щонайменше 3 будинки, котельня та гаражі. З авіації ворог вдарив по Авдіївці. 3 ракети поцілили на територію заводу. Через обстріли у місті загинуло 2 людей. Щонайменше 7 будинків були пошкоджені в Очеретинській громаді через російську агресію. На Горлівському напрямку пошкоджено 4 житлові будинки та господарчу будівлю у місті Часів-Яр. Поодинокі обстріли відбувались у Торецькій та Солидарській громадах. На Лисичанському напрямку під ворожим вогнем – Торське, Зарічне, Ямпіль і Терни Лиманської громади, Сіверськ та Серебрянка Сіверської громади. В той же час ворог продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На інших обороняється. За минулу добу наші захисники відбили 83 атаки окупантів на східній ділянці фронту. Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 3 райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби ворога. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. На фронті за останню добу ситуація не змінилась. Позиції українських захисників ворог обстрілював понад 100 разів з танків, реактивної та ствольної артилерії. Крім того, окупанти продовжують гатити по мирних населених пунктах вздовж лінії зіткнення. До поліції надійшло 89 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони понад 45 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Малинівка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області. Навіть через рік життя в окупації жителі тимчасово зайнятих територій продовжують чинити спротив. Тому у населених пунктах Решетилівське, Чумацьке і Костянтинівка Запорізької області, що тимчасово перебувають під контролем ворога, окупанти обходили будинки місцевих жителів та наполегливо рекомендували залишатися в безпечних місцях та не виходити зі своїх помешкань. Зазначене опосередковано може свідчити про намагання російських окупантів унеможливити спостереження місцевим населенням планового перекидання ворогом своєї живої сили та військової техніки до лінії бойового зіткнення. Зранку у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав гучний вибух. Після цього рашисти зібрали фейкову поліцію та рятувальників на вулицю Івана Алексєєва. Біля пожежної частини нібито знайшли саморобний вибуховий пристрій. За інформацією міського голови Мелітополя Івана Федорова, в результаті вибуху до лікарні потрапив поліцейський колаборант Сергій Сковирко.
В Запоріжжі завершили пошуково-рятувальні роботи у будинках, куди 22 березня влучив російський снаряд. За інформацією ДСНС, внаслідок удару постраждало 32 мешканці, з них троє дітей. На жаль, один чоловік від важких травм помер в лікарні. Натомість нашим журналістам вдалося поспілкуватися із тими, хто дивом вижив. Сюжет з місця трагедії підготувала наша Анна Давидова. А я лег смотрю телевізор. І воно як бахнуло. Вмить вилетіли вікна, меблі стали догори дригом, а у квартирі спалахнула пожежа. Подружжя тікало якомога швидше. Тут дихати нічим було. Тобто внизу ж шостий етаж горів, то всього диму було. Залишатись у квартирі родини моторошно, ночувати у ній тим паче. Стіни та речі всі у гарі, дихати ще важко. Вся спальня згоріла. Спальня, от і там лоджія, балкон повністю згорів. І все, вже він в копоті, він все мокре, тому що пожарні працювали. Сусідська квартира також залишилася без вікон та дверей. Все шкереберть, під ногами скрипить скло. Тут мешкало подружжя літніх людей. Нині вони у лікарні. Родину прооперували. Був сильний взрив, були вдома. Папа був в спальні, тому у нього осколки і все, і він без глаз залишається. А мама була на кухні, у її зашивали голову, витягували осколки, руки і ноги повріждені. Повністю вигорів балкон та спальня у квартирі на шостому поверсі. Син та мати збирають залишки речей. На момент прильоту їх не було вдома, що й врятувало їм життя. Попри величезний стрес, виїжджати з міста не планують. Ми збираємось якось влаштовувати, якось відбудовувати, якось відновити житло. Життя з нуля? Життя з нуля. У двох постраждалих багатоповерхівках понівечило 34 квартири, а загалом різні пошкодження отримали понад 300 помешкань. На місці прильоту зранку працюють комунальні служби. Працівники другу добу закривають вибиті вікна плитами ОСБ. Ремонтно-виробнича та аварійна служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс» миттєво відреагували на інформацію про влучання. Чітко і злагоджено відпрацювали на об'єкті. Було задіяно більше 40 працівників. Це слюсарі, монтери, зелені будівельники, теслярі, підсобні робітники. За вчорашній день використали більше 300 листів ОСБ. Аварійна рятувальна служба «Кобра» перекрила заради безпеки в оселях газ, воду та світло. За допомогою автодрабини прибиратимуть уламки та сміття на верхніх поверхах. Поруч з місцем трагедії зранку і до пізнього вечора чергують пункти допомоги. Гарячими обідами та напоями забезпечують волонтери міжнародних організацій. ДСНС втомлені від такого об'єму роботи. Підходять постраждалі люди, ну дійсно в шоці, бо їхнього житла немає. Що люди розповідають, що кажуть? Що дуже страшно, що ціле життя вкладали в свою домівку, а тепер його не стало. Соціальні працівники реєструють постраждалих та надають їм гуманітарну допомогу. За психологічною підтримкою до фахівців звернулося близько 200 людей. Також ми перенаправляємо людей до інших служб і інших хабів та громадських організацій. Надаємо справки та телефони, де можна отримувати будівельні матеріали, грошову допомогу. Мешканці понівеченого будинку кажуть, дивитись на руйнування надзвичайно важко. Це наче кадри з фільмів жахів, які нині стали реальністю. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Міська влада ініціювала нараду з керівництвом району, у якому постраждали будинки, та профільними службами. На зібранні обговорили стан багатоповерхівок та прилеглих закладів після влучання російського снаряду. Виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв наголосив, найголовніше нині – визначити першочергові потреби постраждалих та надати їм необхідну допомогу. За останньою інформацією, 140 квартир пошкоджені внаслідок ворожої атаки 22 березня. Найбільше руйнувань зазнало три багатоповерхівки по вулиці Запорізькій. Мешканцям постраждалих осель надається необхідна допомога. На сьогоднішній день було звернуто 5 людей, які потребували тимчасового житла. Але вже двоє людей з модульного містечка виїхали до своїх родичів, і наразі знаходиться три людини в шелтерах
які ми сьогодні забезпечуємо. Загалом за матеріальною та гуманітарною допомогою звернулись мешканці 81 квартири. По 2А самі звернулися 21 квартира, по 2Б 42 квартири, по 4Б звернулися 18 квартир, це що в палатки. З іншими домами працюємо. Зараз працівники районної адміністрації пішли на обхід квартир по ті, хто не звертався, відпрацьовуємо по іншим квартирам, хто на місці, хто ні. Відпрацьовуємо з представниками МДЛ, також із керівниками ОСББ. Тобто в цьому напрямку робота триває. Ушкодження отримали і прилеглі заклади – дві гімназії та садочок. Там департамент освіти виконує роботи власними силами. А у багатоповерхівках та поблизу наслідки атаки ліквідовують комунальники. Завдання на сьогодні – прибрати все скло та закрити вікна плитами ОСБ та плівкою. У найближчі дні планують стабілізувати конструкцію будинку, що постраждав найбільше. Розчистили вже під'їзди на цю хвилину, підготували площадку для того, щоб проводити висотні роботи по демонтажу і закріпленню зруйнованої квартири на третьому поверху, для того, щоб стабілізувати конструкцію будинку. Там у нас вивернута плита несуща, фронтальна, яка несе загрозу обваленню верхніх поверхів. У двох будинках є електрика та вода, однак відсутні газ та опалення. Ще в одній багатоповерхівці немає газу. Відновлення роботи комунікації стане можливим після обстеження стану мереж. Без газу будинок Запорізька 4Б, але там опалення відновили вчора, там де був поток води, якщо пам'ятаєте. Ми терміново аварійними службами перекрили, потім до кінця дня муніципальна аварійна служба відновила, поставили відповідні заглушки і опалення в 4Б відновлено. Електропостачання відновлено, також там відсутній повністю газ у двох під'їздах. З десяток міжнародних волонтерських організацій працювали на місці влучань, видавали гуманітарні набори, евакуювали людей та допомагали інформаційно. Окрім цього, запоріжці можуть претендувати на фінансові виплати від західних партнерів. В нас є 4 міжнародні партнери, які будуть фінансово компенсувати людям або втрачене житло, або ремонти, або просто допомагати там 200 чи 600. На вчора було тільки реєстр з 146 осіб, тому ми сьогодні вирішили, що представники 4 міжнародних партнерів разом з нашими соцслужбами паралельно ведуть реєстрацію. В суботу починають реєстрацію по 2200 гривень «People in need», як в минулий раз, без отримання акту. Та варто зазначити, що допомога від міжнародних організацій не виключає підтримки від міської влади. Після оформлення всіх документів постраждалі містяни зможуть звернутися за отриманням фінансової допомоги від міста та оформленням статусу ВПО. Також люди можуть звертатись за тимчасовим прихистком чи з приводу інших питань до пунктів, що розгорнуть на місцях. Обов'язково будуть стояти 2 автобуси наших комунальних, в одному там надається гуманітарна допомога, а один працює як сервіс, там стоїть генератор, там є оргтехніка, там є кавоварка, чай готують і там є сухпайки. Завтра, 24 березня, на будинку працюватиме комісія, що фіксуватиме стан пошкоджених осель. Після повного обстеження квартир будуть формувати відповідні акти. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ. З перших днів війни Запоріжжя стало прихистком та тимчасовою домівкою для багатьох переселенців. У нашому місті працюють хаби та центри підтримки для тих, кому вдалося вирватися від загарбників. Один з таких – відкритий простір допомоги мелітопольцям саме тут. Наша знімальна група дізналася більше про роботу центру. Аби дізнатись про те, як живуть у Запоріжжі люди, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя, наша знімальна група зустрілась з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. На території міста Запоріжжя знаходиться більш ніж 10 тисяч мешканців тимчасових переселенців, які хочуть знаходитися якомога більше до нашого рідного міста Мелітополя, щоб як тільки буде перша нагода, то одразу туди повернутися. Але поки що ми не вдома, поки що ми вдячні і мешканцям Запоріжжя за те, що вони приютили нас всіх на території Запоріжжя. Але наша задача, як місцевої влади, допомогти нашим мешканцям, щоб хоч трохи зняти той дискомфорт, який є у зв'язку з тим, що всі втратили домівки, всі втратили основні свої речі, роботу, заробіток і так далі. Саме для цього створили відкритий простір допомоги саме тут. Основні напрямки допомоги, яку мелітопольці можуть отримати – це матеріальна та гуманітарна допомога.
Ми співпрацюємо з великою кількістю міжнародних організацій, щонайменше з 5, які видають різним категоріям матеріальну допомогу. Друге – це, звичайно ж, гуманітарна допомога. Двічі на місяць наші сім'ї можуть приходити до центру, отримувати вкрай важливу на сьогодні гуманітарну допомогу. Також є сьогодні вже відкритий і другий центр на території Запоріжжя, пункт видачі, в якому наші мешканці для ще зручніших для себе умовах можуть отримувати цю гуманітарну допомогу. Багато переселенців зіштовхнулись з проблемою переоформлення документів. У центрі їм можуть надати усю необхідну юридичну підтримку. Також на території цього центру ми зробили коворкінг для нашої молоді, щоб вони могли приходити, обмінюватись думками, обмінюватись перспективами і мріяти про повернення додому також. У центрі називають цей простір невеличкою філією Мелітополя у Запоріжжі та сподіваються, що це тимчасово і скоро усі зможуть повернутися додому. Важливо й те, що саме тут працюють та волонтерять власне переселенці з Мелітополя. І це є вкрай важливим, тому що коли мешканці приходять і бачать рідне обличчя, бачать знайоме обличчя, то це є вкрай важливим, тому що одна з основних проблем, яку відчувають всі, хто втратив домівки, це соціалізація, своє коло спілкування рідних, близьких, друзів. Тож ми тут намагаємося також і спілкуванням допомагати нашим мешканцям. Також тут є дитяча зона, де малеча може грати з вихователями, розвиватись та відвідувати онлайн-заняття. Кожен, хто потребує, отримує у центрі і медичну допомогу. Лікарі проводять консультації. Зараз центр працює злагоджено та чітко. Звичайно, досягти цього було непросто. Ми все починали робити знову. Такого досвіду не було. Ми не розуміли, як це робити. Ми не розуміли, які основні потреби. Тож ми крок за кроком вивчали потреби, надавали нові послуги. Постійно спектр послуг розширюється. Команда, яка організовує роботу центру, жодного дня не зупиняється і вивчає нові і нові можливості, що ще дати нашим мешканцям. Тож наша задача, вона одна. Ми маємо повністю закрити потребу наших мешканців, ті, які виникнули у зв'язку з переїздом на нове місце проживання. Міський голова Мелітополя та уся команда центру переживають і за долю людей, які не виїхали та зараз залишаються на тимчасово окупованій території. Пропагандисти-освободітелі намагаються донести, що Україна їх покинула та більше не повернеться. А наша задача, вона зворотня – пробити цю завісу, цей вакуум і намагатися максимально давати об'єктивну інформацію, що ми точно повернемось, що в наших Збройних сил зовсім інші плани на той сухопутний коридор, про який сьогодні в своїй пропаганді розганяють, і що не треба отримувати російські паспорти. Це точно зло, а ворог навмисно намагається якомога більше людей приєднати до цього зла. Тож життя складне, і ми маємо про це знати і визволяти. Простір допомоги знаходиться за адресою проспект Соборний, 8, та працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:00. Мелітополь – це Україна. Віримо у наше світле майбутнє та наближаємо перемогу разом. Поліна Гавловська, Андрій Позняков, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Міністерство юстиції анулювало дозвіли нотаріусам, які допомагали ворогу на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської та Донецької областей. Ці люди погодилися працювати за законодавством країни-агресора та підтверджувати права на їхні незаконні дії. Усього Мін'юст позбавив ліцензії 17 нотаріусів-зрадників, з них 6 із Запорізької області. Це Олександр Біднов, Наталя Біднова, Ольга Мозгіна, Віктор Косінков, Наталія Постол та Ольга Зиріна. Викладачці з Мелітополя прокуратура повідомила про підозру у колабораційній діяльності. Колишня майстриня з виробничого навчання одного із закладів профтехосвіти на початку квітня погодила співпрацювати з окупантами та добровільно обійняла посаду директорка однієї зі шкіл Мелітополя. В освітньому закладі вона впровадила навчальні плани за вимогами держави-агресора та організувала процес викладання за російськими підручниками та мовою окупанта. Крім того, колаборантка закликала освітян Мелітополя до роботи за стандартами ворога та агітувала до співпраці з ним. У Запоріжжі розпочався плановий ремонт доріг. Оскільки незабаром Великдень та поминальні дні, тож в першу чергу роботи виконують на шляхах до міських кладовищ. У кожному районі обстежили дорожнє покриття і виявили найбільш проблемні ділянки. Наразі новий асфальт вкладають у Шевченківському районі. Про перебіг робіт розповість Артур Туркін.
Ось одна із найбільш проблемних ділянок у Шевченківському районі – вулиця Автодорожня. Вона веде до Матвіївського цвинтаря. Через велику кількість вантажного транспорту, що тут проїжджає, це дорожнє покриття зазнало значних пошкоджень. Марія Потоцька проживає тут вже 60 років і каже, що такого ремонту тут ще ніколи не було. Я дуже вдячна оцим всім працівникам, які вирішили зробити отакий ремонт. Такого ремонту в нас ніколи ще не було. Ніколи не було. А вони умнички при такій погоді, при такому сучасному положенні, як у нас зараз є, це і люди роблять, і всію віддають всю свою душу сюди. Тут виконують ямковий ремонт дороги. Спочатку фрезою вирізають пошкоджені ділянки, потім засипають гарячий асфальт. Елуашівці розрівнюють його вручну. Згодом все трамбує каток. Надалі ми плануємо використовувати і середній ремонт, це вже великими картами і великою кількістю саме квадратури, там, де асфальтне покриття в нас перебуває в найбільш поганому стані. Наразі працюємо вздовж вулиці Автодорожньої, вона веде до Матвіївського кладовища. Ця ділянка в нас одна з найгірших місць, більше 2500 у нас квадратних метрів піде під ремонт. В межах Шевченківського району це буде іще 6 вулиць. Завершити асфальтування цієї вулиці планують протягом тижня, а зі всіма іншими, що ведуть до міських кладовищ, впоратись за два наступних. Першочергово наше завдання міської влади – зробити всі під'їзні шляхи до кладовищ. Поминальному дню, щоб у нас всі дороги були вже відремонтовані. Наступним етапом в нас є графік робот, де ми почнемо ямковий та середній ремонт по всім автодорогам нашого міста. Наше завдання, щоб ми оприділили пріоритет, де рухається міський транспорт, де основні магістральні дороги ми робимо в першу чергу, і потім ми будемо уходити вже в приватний сектор і в автодороги другої та третьої категорії. Загалом в рамках підготовки до Великодня в місті планують відремонтувати асфальтне покриття на 20 вулицях. Роботи охоплять 8 тисяч квадратних метрів доріг. На це з міського бюджету витратять близько 11 мільйонів гривень. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. В Україні діє програма безплатної стерилізації безпритульних тварин. Доступна послуга в Запоріжжі. Звернутися за такою процедурою можуть люди, які опікуються хвостатими безхатьками чи на змозі самостійно її оплатити для домашнього улюбленця. Аби дізнатися більше, наша Анна Крамаренко завітала до однієї з ветеринарських клінік, де поспілкувалася з волонтерами. Зооволонтери – часті гості цієї ветеринарної клініки, адже звертаються сюди за наданням медичної допомоги для своїх підопічних безпритульних тварин. А потрапляють вони до волонтерів з різних причин. Нині насамперед через війну. Чотирилапих, зокрема, евакуюють з-під обстрілів або знаходять поблизу місць прильотів, розповідають зооволонтери. Дуже багато тварин з'явилося в тих місцях, де були прильоти. З частного сектору, приватного сектору дуже багато собак повбігало, зараз розшукують хазяї. Але багато з'явилося біля багатоповерхівок котів. Намагаємося знайти хазяїв котів, а багато хазяїв шукають своїх котів. Намагаємося об'єднати сім'ї. Нині одне з головних питань, яким опікуються зооволонтери – стерилізація чотирилапих безхатьків. Зокрема, безплатну процедуру виконують за сприяння організації захисту і порятунку тварин в Україні «UAnimals». На цей раз ми можемо стерилізувати і песиків, і котиків. Це безпритульні тварини або хатні тварини, які, ну, яких полишили власники і які шукають на даний момент будинок, тобто нові родини. Стерилізація потрібна завжди і до війни, і після війни буде дуже потрібна, оскільки величезна кількість людей не справились з відповідальністю і вони полишили цих тварин на призволяще. На протязі двох останніх тижнів через мене пройшло тільки з Осіпенківського близько 20 котів, кішок, які прийшли на стерилізацію, і вони досить такі хольоні, досить такі добре виглядають, але видно, що вони такі перелякані, видно, що ми їх забирали з підвала, тому ми бачимо, що вони вже без хатченки і ще не стерилізовані.
Звернутись до ветклініки, аби безплатно стерилізувати безпритульних тварин, можуть ті, хто опікується хвостатими безхатьками, а також люди, які не в змозі самостійно оплатити процедуру. Але існує графік, тож слід попередньо записатися, кажуть волонтери. В цій ветклініці цьогоріч вже безплатно простерилізували 540 безпритульних тварин. До процедури кота чи собаку треба підготувати. Зокрема, береться аналіз крові. Нині лікарі здійснюють стерилізацію за європейськими стандартами. Тобто вони намагаються зробити так, щоб, по-перше, ввечері собачка або котик були вже при тямі, вони все розуміли, вони вже п'ють, вони вже їдять, в них сухий шовчик. Взагалі-то ніякого такого ретельного ставлення вони не вимагають. Крім користі для суспільства, зменшення кількості безпритульних тварин, адже вони не мають змоги розмножуватись, стерилізація має низку переваг і для чотирилапих. Зокрема, вони стають спокійнішими. Тварина, хоч то котики, хоч то собачки, вони не намагаються втікти. У дівчат немає причин захищати цуциків, відбиватися від стаї, тобто вони не такі нервові. Для самої дівчинки це краще, тому що не розвиваються ракові захворювання. Більш детальну інформацію щодо безплатної стерилізації безпритульних тварин можна дізнатись у волонтерів. Номер телефону для довідок ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Більше інформації знаходите в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.